добра справа. Допомагає пережити негаразди переселенці з Горлівки. Родина Льохіних 8-й рік мешкає поза рідною домівкою. Діти, які бачили війну, потребують особливої уваги. Напередодні Нового року Таню та Наталю Льохіних чекав сюрприз, який дивіться далі. Колись улітку тут сиділи діти з таборів та усміхаючись спілкувалися. Але вже 8-й рік розмови сестер Льохіних геть про інше. Когда мы выезжали из Горловки, я только помню, что стреляли и на блокпостах долго стояли. 2014-го Тетяні було 6 років. Попереду перший клас і дитинство. На щастя, без обстрілів. Родина дівчинки виїхала тимчасово, але досі живе в таборі Святогірська. Окрім них, тут є ще декілька сімей переселенців. Це видно з димарів від буржуйок. Нужно все время носить дрова з вулиці наверх. От це все время постоянно, поки спина не отвалиться. Тетяна із сестрою і мамою дуже дружні. Якби не підтримка одна одної, упевнена дівчинка, морально витримати випробування війною було б складно. Інколи вони їздять у Горлівку, там залишилася квартира. Але повернутися туди поки не планують. Ми їздили зимою в гості, побули у себе вдома. Нічого не міняється в лучшу сторону. Сестри Тетяна і Наталія вже дорослі. Дівчата відвідують заняття з бальних танців і на змаганнях посідають призові місця. Цього літа молодша Тетяна відпочила у літньому таборі завдяки фонду Ріната Ахметова. Саме там, у межах проєкту «Рінат Ахметов дітям. Мирне літо», навчилася відеозніманню. Зараз ці навички вона активно використовує у соцмережі. Завдяки фонду ефіри і стріми Тані стануть яскравішими через LED-лампи, які з сестрами Льохіним фонд Ріната Ахметова подарував до новорічних свят. Ми дуже благодарні. Для нас це грає велику роль, що не забуває про дітей. Рінат Ахметов, скільки ми знаємо, стільки він на протязі і всієї війни, і до, він постійно допомагає. Спасибо велике, спасибо огромне, да, і за всіх, і за себе теж. Рінат Ахметов дуже добрий, хороший, допомагає все время людям. Спасибо велике Рінату Ахметову, що допомагали взагалі, що ми, як сказати, цьогоріч понад 100 тисяч подарунків отримала малеча в усій країні. Акція «Рінат Ахметов дітям» уже понад 20 років. Тільки за останні 14 подарунки одержали близько мільйона хлопчиків і дівчаток. Напередодні Нового року Тетяна із сестрою загадують бажання. Досить мудрі та змістовні. Головне зараз, щоб близькі були зі мною. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. Деталі.